Вітаю всіх на каналі FF. Почалася весна і ми починаємо робити більші прогулянки і довші. І для того нам не раз знадобляться штативи. Взагалі, чесно кажучи, на тему штативів я давно хотів розповісти, але це якась така тема, яка весь час у мене вислизала. Тобто спочатку мені здавалося, що я все знаю і дуже просто зробити на ту тему відео. Але по мірі того, як я заглиблювався в ту тему, я переконався, як я мало знаю. І тому я зараз думаю про те, що навіть після вивчення всіх тих матеріалів я знаю ще досить небагато, але достатньо, щоб про щось вам розповісти, якісь байки, щось про штативи. Отже, штативи. Перший штатив, про який я хотів говорити, це історичний штатив, на ньому гарний напис «Вальц». Колись існувала така фірма, і вона робила навіть світлофільтри, а не тільки штативи і інше фотообладнання. І цей штатив мені, власне кажучи, пішов в парі із старовинним апаратом. Як бачите, досить мила штука. Значить, можна піднімати центральну колону вгору-вниз, але я це роблю вручну, хоча тут, в принципі, існує важелець, щоб його піднімати, опускати ту колону. Але не всі деталі тут є у справному стані. Що можна сказати про цей штатив? Він тоненький. Бачите, нижні ніжки настільки тоненькі, настільки вони і, бачите, я рукою легко їх рухаю, ідуть вібрації. Так? Тобто він легенький, приємний, красивий, дуже добре для музею фотографії, якщо такий коли-небудь буде у Львові. Але для практичного застосування він не дуже добрий. Тому я і думаю, що в 60-х роках Ліно Манфротто, італієць, професіонал, задумав зробити якісь інші штативи. І з того почався випуск знаменитих штативів Манфротто. Так? Думаю, власне, з таких не дуже добрих штативів. Але потім виявиться, що взагалі добрих штативів дуже мало, а не добрих багато. Отже, штатив Вальц, антикваріат. Їдемо далі. Ось наступний штатив, це фактично мій перший штатив, радянський раритет. Що я про нього можу сказати? Привабливою була ціна, тому що він коштував в районі 10 рублів радянських. Але бачите, як він теліпається успішно, і в принципі тут все теліпається. Це алюміній, причому зроблено дуже неякісно. І знімати на тому штативі я не раджу нікому. Хіба такий штатив можна занести в ресторанчик Захара Мазуха у Львові, бо для інших цілей він не підходить. Хоча, чесно, я вам зізнаюсь, що в принципі від біди можна на нього ставити освітлювальні лампи, так? А крім того, один мій друг успішно використовує цей штатив, коли йому треба підняти клізму і проробити певні медичні процедури. Для того він досить зручний. Також хотів застерегти фотографів від захоплення надто малими штативами. Чесно кажучи, мені завжди подобалися маленькі камери, взагалі маленькі речі. Маленькі штативи також. Але вони, як правило, не стійкі. А чому вони не стійкі? Дивіться, ось штативчик Photo Pro. Він гарно розкладається, його можна запхати в невеликий наплічник. Але ми подивимося тільки на нижню його ніжку. Бачите? А ось його верхня нога. Це найтовща. І плюс до того, скільки тут? Раз, два, три, 4 цани. 4 секції. Раз, два, три, 4. Так. А чим більша кількість цани, тим штатив стає менш стійким. Я вже не кажу про те, що дуже велике значення має товщина ніг. А крім того, він алюмінієвий. А алюміній, на жаль, не дуже добре демпфує, гасить вібрації. Тому цей маленький штатив дуже симпатичний. Може, мій колега-фотограф колись його також пожертвує для фотомузею, якщо такий колись
буде у Львові. Отже, штатив Фотопро. Наступний штатив можна порівняти із революцією, яка пройшла на пострадянських просторах, коли фотоаматори і професіонали почали переходити на зовсім інший клас фотоапаратури. І після радянського штативу мого, який я показував, оцей слік, це було чудо техніки. Значить, чому саме той слік, чому я його вибрав? Це слік АМТ, професійний штатив. Вибрав я його за простим принципом. Я гортав німецький журнал і дивився тести різних штативів, він був серед переможців. Тому я його купив. Привезли його із Туреччини, продавці одягу, мої друзі. І в декларації написали, що це вішалка для одягу. Ну що ж, в принципі, можна його використовувати і так. Отже, він чудовий, стабільний, піднімається достатньо високо, а з центральною колоною ще вище. Але треба розуміти, що центральну колону використовувати вкрай не бажано для серйозних зйомок, тому що центральна колона у рази збільшує вібрації. Отже, коли ви хочете робити знімки максимально різкими, опускайте центральну колону, іншої ради нема. І справжня висота штатива – це буде висота штатива без центральної колони, але піднята на величину штативної головки. Отже, тут міцна, якісна, важка штативна головка, яку можна крутити, очевидно, в 3 площинах. Дуже зручно, поролон. Коли на вулиці холодно, зручно взятися за цей штатив. Він міцний, солідний і добрий. Здавалося б, на тому штативі я би мав заспокоїтись, і я так і думав. Але він має деякі недоліки. Перший його недолік – це вага. 3 кг 400 г. Ви пам'ятаєте про моє правило 3-літрової банки. Не подобається мені така вага. Хоча в свій час він вважався середньою вагою. Зараз він важковаговик. Так? Якщо десь ми їхали на пленер машиною, то його можна було поставити в багажник і проблем не було. Але далеко ходити з ним, не скажу, що це дуже зручно. Ось. Друга річ, крім ваги, це те, що він закінчується на гумові копитці, як дехто називає їх. Так? В принципі, вони не ковзають навіть по паркету, але для зйомки пейзажів це не дуже добре. В сучасній фотографії використовують шипи різних форм і призначень. Так? І нарешті він трошки застарів. Алюміній всюди. Так? Ось його недоліки. І після цього штатива я був змушений задуматися про інший, який мені було би легко з собою носити, і який був би не менш надійний. Отже, після сліка я задумався, що у мене має бути якийсь штатив неважкий, надійний, щоб він добре гасив вібрації. Але проблема в тому, що коли ми хочемо дуже легкий штатив, то він не буде надійним і не буде добре гасити вібрації. Коли ми візьмемо важкий, нам буде незручно його носити. Тому штатив – це завжди певний компроміс. І я замовив на eBay відому фірму Velbon El Carmine 530. Ось цей милий штативчик. В принципі, він невеличкий. Так само поролонові накладки на його ногах. 3 секції, що оптимально. Защіпки, що дуже зручно. Але відразу мушу сказати, що защіпки вважаються менш надійним варіантом, ніж цангове кріплення. І коли я її купив, а купив я її у Великій Британії за 90 фунтів стерлінгів, то я страшенно тішився. Він прийшов в чохлі, з інструкцією, зі всім, практично майже новий.
І я зрозумів, що його доведеться переробляти. Тобто моя втіха була, але вона була не дуже тривкою. Значить, що переробити? Ну, перш за все, я вже казав, що треба уникати центральної колони. Центральна колона добре для установки світла на штатив. Ось я радісно відкручую гачечок. Так? На нього можна чіпляти вагу, щоб збільшити вагу самого штатива і відповідно його стійкість. Так? В якийсь пакетик, сіточку, можна поставити камені, цегли, і він стане значно стійкішим від того. Так? Перевага того штативу, що в нього розбірна колона, і вона легко виймається. Ось я її радісно розібрав. І в мене фактично лишився малесенький відрізочок штативної колони, невеличкий, так, і маленька штативна головка. Треба сказати, що цю штативну головку я докупив окремо. А яка була його рідна? Рідна була масивніша і важча вельбонівська головка. От на деяких форумах писали, що вона знімається, не знімається. Насправді вона знімається з величезним зусиллям, і, власне, мені на роботі умільці розкрутили, і їм то коштувало зусиль, щоб її зняти. Але вона таке зйомна. Так? І натомість я поставив маленьку, симпатичну, люблю маленькі речі, я казав, сліківську головку 704 Е. Так, вона важить всього-навсього по паспорту 290 грам, а фактично 280. Тобто вона дуже легенька і компактна. Попри те, вона зроблена, так пишуть в рекламі, із магнієвого сплаву і дуже міцна. На диво, спочатку, коли я її побачив, то на диво мені взагалі я був незадоволений тою покупкою. Я думав, що я глибоко помилився, але виявилось, що вона спокійно тримає в нахиленому положенні без вібрацій важкий Хорсман, який ви вже бачили в моїх відео, і ніяких проблем із тим немає. Так, і вона мені значно полегшила загальну вагу. Отже, як ви догадалися, я зняв частину штанги, щоб знизити його вагу. Так. Оцей гачок для каменів чи для будь-якої ваги можна використовувати пластикові пляшки і в них наливати воду, якщо під руками є. Це також варіант. Чим важчий штатив, тим він стає стабільніший. Так, і, в принципі, дуже зручно. Але тут була ще одна переробка. Значить, на жаль, цей штатив не є цілком професійний, хоча він карбоновий. Так, а про карбоновий штатив я би мав сказати з самого початку. А що я то не зробив? Ну, напевно, забув. Отже, в принципі, зараз на сучасному етапі варто купувати лише карбонові штативи. Чому так є? Перш за все, карбонові, тобто із вуглецевих волокон зроблені штативи, вони є набагато легші, ніж металеві. Це перший плюс. Друге, не менш важливо, що вони дуже добре гасять вібрації. Є різні літературні дані, від 25% до кількох разів більше вони гасять вібрації, ніж алюмінієві штативи. Тому я думаю, що епоха алюмінію пройшла, і якщо ви маєте можливість, то принаймні в подорожі беріть, купуйте собі лише карбонові штативи. Так? А яка ще переробка? Оскільки він був непрофесійний, то ніжки тут закінчувалися, як модно казати, гумовими копитцями. Так? Значить, в цих копитцях ми зробили дірочки і поставили шипи. Значить, для чого потрібні шипи? Коли ви знімаєте на прілому листі, на ґрунті якомусь, і треба відкнути цей штатив поглибше в землю, щоб він мав опору. В ідеалі, щоб ці шипи війшли в корінь дерева якогось, сперлися об нього. Так? Бо якщо того немає, то вся ця конструкція стає дуже схильною до вібрацій. Тому всі професійні штативи мають шипи.
по крайній мірі мають місце, і тут мені доробили, значить, ці шипи для того штатива. І таким чином він став легшим, без частини центральної колони, достатньо компактним і приємний. В ньому все дуже добре працює. Сліківська головка непогана, але тут треба знов сказати зауваження, бо який би гарний штатив і добрий не був, щось там в ньому та й знайдеться. Так завжди в житті трапляється. Маємо одне, але вилазить щось інше. Значить, в сліківській головці ось ми маємо зйомну таку площадочку, майданчик такий зйомний. І тут використовується такий пресований корок. І на ту тему існують різні думки. Значить, дехто вважає, що цей пресований корок, в принципі, або гума, збільшує вібрації. А дехто вважає, що вони навпаки повинні гасити вібрації. Наукових даних я не знайшов по тому, і тому я мушу застерегти, сказати, що така думка існує. Довожу вас до вашого відома, а ви самі можете собі прийняти власне рішення. Добре корок і гума на штативній головці чи ні. Хоча взагалі штативні головки – це окрема велика тема. Але ця головка дуже симпатична, маленька. Ну, маленькі ручки не завжди зручно. Але вона спокійно завдяки своїй малості залазить у фірмовий вельбонівський чехол. Отже, здавалося б, до того можна було заспокоїтися. Я маю слік для зйомки в студії, важкий, надійний і застарілий. Я маю вельбончик, який я переробив, який після переробки важить порядку кіло 400, кіло 500. До речі, до нього є ще смішний такий мішок для каменю. От, ну, не знаю, як на мене, краще гачок. І повний спокій. Я маю 2 штативи. Але по мірі входження в цю тему я зрозумів, що я глибоко помиляюся. Насправді нема кінця досконалості. І коли я хочу знімати великим форматом, а великий формат – це, як ви розумієте, довгі і дуже довгі витримки. Це парусність камер. Що мається на увазі парусність? Ну, ті самі міхи, їхні розміри, коли на них дує вітер, то він створює дуже великі вібрації. Так? І там мій вельбон буде не зовсім добрий. Тобто мій вельбон добрий для малого формату, тобто full frame тепер, і для середнього. Але от для великого формату селяві. Тому моя наступна розповідь буде зовсім про інший клас штативів, про інші марки штативів. І я продемонструю інший штатив, новий для великого формату, і це буде, думаю, цікаво для нас усіх. Так? Ну а що на прощання побажати? На прощання побажати не використовується центральну колону. Коли ви женетеся за висотою штатива, не забувайте, що чим більше секцій, тим менш він стійкий. Так? Пам'ятайте про те, що сучасні штативи повинні мати шипи. Тому що штатив може бути суперовий, але його ви візьмете на опале листя і будете знімати який пейзаж, і результат буде не дуже добрий. Ну і нарешті варто брати перевірені штативи, ті, які тестувалися, або принаймні хороші штативи відомих фірм. Ось, власне, про цю верхню поличку, верхню планку для штативів ми будемо говорити наступного разу. Я сподіваюся, що я вам не дуже набрид своїми штативами. От, якщо не набрид, то ми повернемося до цієї теми ще раз. Ну, а наразі я з вами прощаюся. Було приємно з вами зустрітися. Мене помилував ковід, і я думаю, що і вас помилує. Амінь. Всього доброго, до побачення.